квітня російська радіоелектронна техніка на Донбасі. Беззаперечні докази від ОБСЄ. Лівія на межі нового витка громадянської війни. Радбез ООН збирається на екстрене засідання. Бійцівський пес напав на 4-річного малюка. Чи буде покараний власник собаки? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Президент Петро Порошенко пройшов необхідний для проведення дебатів медичне обстеження. Зробив це голова держави у медпункті НСК «Олімпійський». Провести аналіз зголосилися дві приватні клініки та дві державні медзаклади. За попередніми висновками експрес-тесту наркотичних речовин у крові гаранта лікарі не виявили. Більш детальний аналіз медики оприлюднять за кілька годин. Петро Порошенко також критично оцінив чергову пропозицію свого опонента обрати модератором дебатів Юлію Тимошенко. Я дуже задоволений тим, що Володимир Зеленський нарешті прийняв мою пропозицію про проведення дебатів. Це є абсолютно необхідно, бо це є не шоу, це не є вистава, це є право українських громадян отримати повну і всебічну інформацію про програми, плани кандидатів, мати можливість задати питання і отримати відповіді для того, щоб визначити майбутнє держави на роки, а можливо, і на десятиліття вперед. Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. Кандидат у президенти Володимир Зеленський здав аналізи на алко- та наркозалежність у приватній лабораторії. Мовляв, на НСК «Олімпійський» такої лабораторії немає. Про це вже після тесту він заявив журналістам. На «Олімпійський» я сьогодні приїхав, бо що там немає лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медичної лабораторії, експертизи там. Тому дуже странне було приглашення. Теледебати між кандидатами на посаду президента будуть проведені лише в межах чинного законодавства. Про це заявили у Центральній виборчій комісії. Закон, зокрема, чітко встановлює час, тривалість та порядок їхнього проведення. Теледебати коштом державного бюджету України відбуваються в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годиною в прямому ефірі, тривалістю не менше 60 хвилин. Відповідно до постанови ЦВК, місцем їхнього проведення є національний суспільна телерадіокомпанія України. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 10 разів. З артилерії били по Лебединському на півдні Донеччини та Новотошківському на Луганщині. На інших ділянках застосували міномети та гранатомети. Вогнем у відповідь бійці знищили 4 бойовиків, 2 поранили. Сьогодні зранку ворожих атак не було, повідомили у штабі. Українські армійці випробували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М». Тестували озброєння на військовому полігоні в Одеській області у присутності вищого керівництва держави. Керовані ракети з підвищеним радіусом дії можуть точно вразити ціль на відстані понад 100 кілометрів. Серійне виробництво комплексу розпочали торік. Очікують, що незабаром він надійде в частини, які тримають оборону на сході країни. Збройні формування Російської Федерації застосовують на Донбасі новітні зразки техніки радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє СЦКК. Українська сторона спільно з ОБСЄ зафіксувала російську автоматизовану систему перешкод «Житель» за 2 кілометри від окупованого Луганська. Торік у серпні Росія також перекинула до ОРДЛО новітні системи радіоелектронної боротьби. Тоді представники ОБСЄ зафіксували 4 комплекси російського виробництва «Леєр-3», «Красуха-2», «Білина» і станцію для боротьби з безпілотниками «Репелент-1». Вступ України та Грузії у НАТО – це не провокація щодо Росії. Про це генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив на прес-конференції за підсумками зустрічі глав МЗС країн-членів Альянсу. Генсек наголосив, така думка означає лише одне – Росія не має права вирішувати долю її сусідів. Це абсолютно неприйнятно у сучасному світі. Столтенберг запевнив, Альянс і далі підтримуватиме Україну.
Ми домовилися про пакет заходів, спрямованих на розширення нашої підтримки як Грузії, так і України в таких сферах, як підготовка морських сил і берегової охорони, візити до портів, військові навчання та обмін інформацією. Допомогу будемо надавати на основі наявного тісного співробітництва. Нині одна з військово-морських груп НАТО патрулює Чорне море, і вона працює з українськими та грузинськими кораблями. Ми і надалі зберігатимемо присутність у цьому життєво важливому регіоні. Європейський суд з прав людини нагадав, що чекає від Росії пояснень у справі про збитий малазійський Боїнг. Суд передав російському уряду скарги родичів загиблих у катастрофі 2014 року. Зокрема, вони стверджують, що Росія не спромоглася розслідувати катастрофу або співпрацювати з іншими розслідуваннями. Заявниками у справі виступають 380 людей. Вони посилаються на статтю 2 Європейської конвенції з прав людини «Право на життя» і стверджують, що Росія відповідальна за смерть їхніх родичів. Росія маскує бази для підготовки найманців під дитячі табори. Про це повідомляє агенція Reuters. Казарми у селі Молькіно Краснодарського краю, де розкадровані російські приватні військові компанії будували під виглядом корпусів піонерського табору. За даними агентства, бойовики там проходять вишкіл перед спорядженням до України та Сирії. Український бранець Кремля, 20-річний Павло Гриб, припинив голодування і вживає необхідні ліки. Про це повідомив виконувач обов'язків генерального консула у Ростові-на-Дону Тарас Малишевський після відвідин політв'язня у СІЗО. Днями українець має зустрітися з адвокатом для опрацювання своєї позиції у вищій судовій інстанції РФ, додав Малишевський. Нагадаю, 22 березня Північно-Кавказький окружний райсуд Ростова-на-Дону засудив Павла Гриба до 6 років позбавлення волі, нібито за посібництво у тероризмі. І знову до подій в Україні. Рух трасою Мукачево-Рогатин кілька годин блокували жителі Закарпаття. Вимагали відремонтувати аварійну дорогу. Річ у тім, що на це і гроші є, і тендер провели. Але суд заборонив «Автодору» укладати угоду з переможцем конкурсу. Чому виникла така ситуація? Дізнавалась Мар'яна Мартин. Транспортний колапс. Закарпатці перекрили трасу Мукачево-Рогатин. Зібралися у селі Дунковиця. Крокують пішохідним переходом. Не будуть приймати мери, будемо робити забастовку, будемо ще перекривати. Яма на ямі. Чи не щодня на СТО. Водії налаштовані рішуче. Вимагають відремонтувати дорогу. Дороги дійсно погані. І не то, що погані, а це вже взагалі не дорогою не можна назвати. Яма на ямі. Машина обходить. Не дай Бог, зоб'є дитину. Навіть вночі люди не можуть спати. Гоп, гоп. Машина, шофери платять налоги за машини. Платять. А чому дорогу не поремонтували? Тим часом Кабінет міністрів на будівництво автошляхів області виділив більш ніж 1 мільярд гривень. Окремо отримали кошти і на трасу Н-09. Це як і на дороги державного значення, так і місцеві дороги. Окремо було виділено 262 мільйони гривень на дорогу Н-09, яка гостро потребує ремонту. І уряд пішов на зустріч мешканцям області. Та справа не в грошах, кажуть в автомобільній службі доріг Закарпаття. Провели днями тендер, однак невдоволений підприємець, програвши процедуру, подав до суду. Тож роботи з відновлення траси призупинені. З розгляду дорожнього питання розпочали депутати із сесією обласної ради. Доручили виконавчому апарату підготувати відкритого листа до Кабміну та інших інстанцій. У зверненні буде звучати те, щоб адміністративний суд максимально швидко розглянув питання, забезпечивши законність і прозорість даного терміну, тобто не затягуючи його у часі. Та ось чи вдасться питання вирішити без зволікань, покаже час. Протестувальники ж дорогу для проїзду відкрили. Однак подібні акції, кажуть, проводитимуть кожні 10 днів, поки не розпочнеться ремонт. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Рівному бійцівський пес пошматував дитину. Тварина накинулася на малюка просто на дитячому майданчику. В якому стані дитина і чи буде покараний власник собаки, з'ясовували наші кореспонденти. Зараз щось покажу, синочку, минуточку. Там теж рана велика, вони війдуть, глибокі рани. Чотирирічний Максимко оговтується після наркозу. Лікарі обласної дитячої лікарні зашивали рани після того, як хлопчика покусав бійцівський пес.
Дитина була в шоковому стані, в якому? Психічний шоковий стан, ну і плюс, і больовий, звісно. Рани були на стегні, були на гомілці, там, де десь до 10 сантиметрів рана на стегні була, і на гомілці десь сантиметрів 5. Мама дитини з жахом згадує той день. Каже, Максимка з меншою сестрою Діаною забрала з садка і гуляли на дитячому майданчику. Туди, за словами жінки, прийшов і чоловік із бійцівською собакою. Вона спочатку щось ніби як нюхала, як ніби як гралася, потім почав кусати малого, і мужчина, вже ясно, що він був неподалік, вискочив і почав підняв малого і почав його виривати. То ще цей собака підпригував до малого. Марія вдячна перехожому за порятунок сина. Чому розлютився пес і досі не розуміє. Здоров'ям хлопчика власник агресивної тварини навіть не поцікавився. Досвідчені кінологи кажуть, бійцівський пес, який хоч раз кинувся на людину, в майбутньому може бути небезпечним. При зустрічі з такою твариною радять не панікувати. Ні в якому разі не можна кричати, махати руками, відбиватися. Ні в якому разі не можна. Потрібно просто замерти. Зложити руки, ноги. Якщо ти присідаєш або, наприклад, в лежачому положенні, це скрутитися, прикрити голову, м'які частини тіла. Власника агресивного пса поліцейські вже розшукали. Кажуть, чоловіка покарають, але поки чекають висновків медиків. Відповідальність він понесе однозначно, тільки залежить буде від характеру травми дитини і висновків лікарів, чи це буде адміністративна відповідальність, чи кримінальна. Лікарі називають стан Максима задовільним, втім припускають необхідність додаткових операцій. Рахується не по об'єму травми, а по локалізації укусу. Якщо б це було лице, там, скажімо, шия, голова, тоді призначається як для важкої степені. За рік у дитячому травмпункті після нападу тварин медики врятували вже понад 200 постраждалих. Правоохоронці закликають власників собак вигулювати своїх улюбленців на повідку, а найбільш агресивних – у наморднику. Олена Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. В Україні ніхто не знає точної кількості безпритульних тварин. Приблизно по вулицях міст і селищ бігають щонайменше 350 тисяч котів і собак. Привернути увагу до вирішення цієї назрілої проблеми спробували організатори фотовиставки в Черкасах. Як допомагатимуть, знає Станіслав Кухарчук. Іди сюди, Няша. Іди ко мені, дівчинко. Тримісячна няша, побачивши незнайомців, побоюється виходити з клітки. За останні кілька тижнів для неї вона стала домівкою. У ветклініку малечу принесли в мішку і залишили на порозі. Цуценя збила машина. Ольга каже, таких бідолах люди несуть постійно. Знають, що тут їх і виходять, і господарів знайдуть. Когось травлять, когось машини збивають, когось викидають. Люди жаліють, привозять. Але поступила вона в дуже тяжкому состоянні, в неї було відбите легені, вона їле дихала. Окрім цього, в няші був ще й перелом задньої лапки. Нині вона бігає і навіть грається. А напередодні Дня захисту безпритульних тварин малечі навіть знайшли господаря. Допомогти тваринам із вулиці намагаються і організатори фотовиставки під назвою «Я ніколи тебе не залишу». Одні з перших відвідувачів – члени Черкаського клубу службового собаківництва. А Любов, іди, Любов, покажи. Давай, Любов, давай. А поцюм. Ай, молодець, поцілував. Олександр не розлучається з дворічним Марсом ні на день. Пес знайда. Хлопець підібрав його цуценям біля під'їзду. Каже, кращого друга тепер годі й шукати. Я лягаю спати, він прийде, голову положить, подивиться, поцілує і йде собі спати. Тому я думаю, що я дуже надіюсь, що він вдячний і ми йому вдячні. Кожен відвідувач виставки може долучитися й до благодійності. Студенти черкаських вишів зробили спеціальні листівки і картини, які продаватимуть за аукціону. Залишити гроші на допомогу безпритульним тваринам можна і просто у скриньках, які розташовані в холі краєзнавчого музею, де відбувається виставка. Ми плануємо за ці кошти отримати можливість забрати з вулиці кількох нових тварин, забезпечити їм притримку, за потреби лікування, вакцинацію і стерилізацію, і з тим, щоб потім прилаштувати їх в добрі руки. А от няшу у добрі руки ветеринари передадуть уже цими вихідними. Тепер, каже лікар клініки, залишилося прилаштувати ще двох котів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. П'ятимісячна Даша потребує нашої з вами допомоги. На дитину чекає дороговартісна операція. Батьки активно шукають грошей, але наразі зібрана сума є недостатньою. На порятунок немовля залишаються лічені дні.
Вона могла би бути веселою та граливою, тішити своїх батьків і рости здоровою. Втім, усе це може стати нездійсненим для маленької Даші. У дівчинки атрезія жовчевихідних шляхів. Кілька днів я просто в лікарні не знала, що робити. Тому що і операція, я знаю, що достатньо дорогостояща. І взагалі, як би, цей дитинок маленький. І який процент потім виживаємості. При народженні лікарі поставили дитині діагноз – жовтяниця. Але в 2 місяці під час ультразвукового дослідження лікарі виявили у дівчинки відсутність жовчного міхура. Батьки були у розпачі, але залучили своїх знайомих, організовували флешмоби, благочинні забіги та аукціони. Усе заради того, щоб дати своїй дитині шанс на життя. Дуже багато додатково присоединилось к марафону добра в Фейсбуке, и моих личных знакомых добавилось к этому марафону достаточно много, и незнакомые люди из других городов присоединяются. І це дало свої результати. Утім, зараз менше ніж за 10 днів батькам необхідно зібрати ще близько 30 тисяч євро. Клініка нас готова прийняти, но все опирається в средства. Эти операции за границей, они дорогие. Вот клиника Италии нам выставила счет в 115 тысяч евро. Это только операция, без дополнительных услуг на проживание, перелеты и все остальное. Загалом, щоб прооперувати дитину, батьки повинні знайти до 10 квітня 133,5 тисячі євро. 100 тисяч вже зібрано. Шок, розтерянність, незнання, що робити, куди йти. Надіємося, молимося, що все буде добре. Лікарі радять робити операцію якомога швидше, адже через хворобу у Даші розвивається цироз печінки. Состояние ухудшається, тому необхідно, скажімо так, вирішити питання трансплантації як можна швидше. Дальше могут быть просто необратимые последствия в печени, которые уже потом, даже при пересадке печени, положительных результатов не дадут. Батьки щиро сподіваються, що з людською допомогою все-таки зможуть зібрати необхідну суму, щоб маленькій Даші зробили операцію в Італії. Гліб Гаврилов, новини, телеканал Інтер. Подарувати Даші шанс на повноцінне життя можете і ви. Батьки просять усіх небайдужих допомогти зібрати кошти на операцію. Банківські реквізити зараз ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Велика Британія скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН через Лівію. Країна на межі нового витка громадянської війни. Командувач національної армії Халіфа Хафтар, який водночас представляє парламент, скерував війська на столицю. Там засідає уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН і країн Заходу. За попередніми даними, військові вже на околицях Тріполі, і чиновники тікають з країни. Уряд національної єдності готується до оборони. До міста перекидається важка техніка. У Тріполі зараз знаходиться генсек ООН. Він вимагає зустрічі з фельдмаршалом. Засідання Радбезу попередньо відбудуться сьогодні у Нью-Йорку в закритому режимі. Сполучені Штати запровадять мита на автомобілі з Мексикою, якщо влада країни упродовж року не зупинить наркотрафік через американський кордон. Про це заявив Дональд Трамп. Хоча раніше глава Білого Дому грозився повністю закрити кордон. Та після консультації з економічними радниками усвідомив, що це загрожує великими фінансовими втратами для обох сторін. Це, до речі, не єдина претензія Трампа до Мексики. Раніше американський лідер вимагав у мексиканської влади вжити заходів, що щодо потоку мігрантів з Латинської Америки. У відповідь отримав відмову. На лайнерах Boeing 737 Max, які зазнали катастрофи в Індонезії та Ефіопії, відбувся збій в програмному забезпеченні, а саме в системі поліпшення характеристики маневреності. Про це заявив директор авіагіганта. Система повинна була виправляти помилки пілотів, але виявилося, що вона могла включатися і під час адекватних дій екіпажу. Система отримувала невірні дані про кут атаки. Це один з ключових параметрів польоту. Відключити її пілоти не могли. Дві катастрофи лайнера цього типу відбулися з різницею в 6 місяців. Після цієї трагедії в більшості країн експлуатацію Boeing 737 Max призупинили.
У Нью-Йорку відбулася прем'єра заключного 8-го сезону культового фентезійного серіалу «Гра престолів». Найвідоміші актори саги востаннє пройшлися разом червоною доріжкою. Якими спогадами поділилися зірки та що з серіального реквізиту їм вдалося вкрасти на згадку про проєкт у нашому сюжеті? Нью-Йоркська червона доріжка рясніла зірками. За тиждень до виходу на екрани довгоочікуваного нового сезону телепроекту каналу HBO виконавці головних ролей зібралися на гучному івенті, щоб разом подивитися першу серію заключного сезону «Гри престолів». У цієї події якийсь гіркувато-солодкий присмак. З одного боку, це жахливо, з іншого, саме цього я найбільше і чекала. Нарешті мені не доводиться щоразу повторювати: я не сір Давос, мене звати Ліам. Проте я б із задоволенням хоч цілу вічність розповідав, наскільки це чудовий проект. Відпустити роль, яку виконував роками, нелегко. Тож деякі актори вирішили взяти собі дещо на згадку, щоб не забувати про вже рідних їм персонажів. Я забрав свої персні, всі персні, які носив Варіс. Це все, чого я хотів. А я вкрав каблучку. Взагалі-то я хотів забрати жакет. Хотів одягнути його під час поїздки до Копенгагена. Однак мені не дозволили, тож я забрав каблучку. Навіть не знаю, хтось помітив це чи ні. Я взяла свій корсет. Це єдина річ, яка була зі мною протягом усього серіалу. В мене не було меча, оскільки мій персонаж не настільки крутий. Тож мені залишався лише корсет. У повітрі витало головне питання – чим же закінчиться серіал? Однак актори зберігають мовчання, видавати таємницю фіналу їм суворо заборонено. Я ще ніколи не тримав секрет так довго. Знаєте, зазвичай зйомки тривають місяців 6. Ці ж тяглися рік, і протягом всього цього часу ми були змушені тримати язика за зубами. Пам'ятаю, коли вперше прочитав сценарій фінального епізоду, то подумав, навіщо я це зробив? Я ж не зможу зберігати таку інформацію цілий рік. Обмовився лише Пілу Азбек, виконавець ролі правителя Залізних островів Еурона Грейджоя. Я можу вам дещо розповісти, я ледь не єдиний персонаж, з яким наприкінці все буде добре. Серсея ж на свято не потрапила. Напередодні прем'єри акторка Ліна Гіті захворіла, тож не змогла взяти участь у заході. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Шведські вчені створили прозору деревину. Фахівці видалили з неї лігін – сполуку, яка надає деревині характерного кольору. Унікальна сировина не тільки володіє високою щільністю і прозорістю, а й здатна зберігати і виділяти тепло. Вчені Королівського технологічного інституту стверджують, що завдяки цим властивостям прозора деревина цілком може замінити пластик або скло. Також матеріал може бути використаний для зведення будівель із низьким рівнем споживання енергії. Австралія має намір видобувати воду на місяці. Молода австралійська космічна агенція готує амбітну місію на супутнику нашої планети. І планує застосувати передовий досвід у гірнично-видобувній справі. Про це повідомляє Bloomberg. Ще торік у нас заявили, що на полюсах місяця залягають великі льодовики. За задумом австралійських науковців, завдяки цій воді можуть скоротитися її витрати для місії на Марс та інші планети, що перетворить наш супутник на перевалочний пункт у космічних подорожах. Японський космічний зонд «Хаябуса-2» зчинив вибух на навколоземному астероїді Рюгу. Апарат скинув на поверхню 2-кілограмовий мідний снаряд. На місці вибуху утворився катер. На його дні вчені планують зібрати зразки ґрунту. Вони, за словами астрофізиків з Японського агентства аерокосмічних досліджень, можуть пролити світло на таємницю формування сонячної системи. І на цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Я бажаю вам приємних вихідних і до зустрічі до наступного понеділка.